Всім привіт! Я сьогодні блогерша. Блогерша. І сьогодні ми будемо робити ангелинку, мою подружку. Ангелинку намалюєш, подружку? Так. Намалюй, блогерша. А як вони там від? Ну, малюй. Ага. От вони від. Вон така от велика. Ось така велика. Так. От вони. Очки. Очки. Так. І ротик. Ага. Хвостики. От, вон такі от хвостики. Угу. І ножки. Угу. Ангелинка така красива. Дуже красива. То що в неї там? Вії? Ріснички. Ріснички. Супер. Саме красиво до ангелинки. Ангелинки. І з всіми друзями ці очки міч. Ну, давай, а ручки в неї є? Вот. А пальчики на ручках є? Ні. Ну, а ну порахуй, скільки там пальчиків? Я не дуже вмію. Ух ти. Ух ти. Не дуже вмію. Не дуже вмієш? Ні. А скільки тобі буде рочків літом? Та я не знаю. Не знаєш? 5 буде? Ні. А скільки? Не скільки. Буде 6. О, коли то ще буде 6? То коли ти вже в школу будеш йти? Угу. Я так хочу. Ти хочеш вже в школу йти? Угу. Добре. Давай ще платтячко намалюй. Ні. Давай. Такое маленькое платьечко. Угу. Угу. И на ней это... Майка? Майка. Супер. Это же украшение такое. Украшение. Угу. И все. Красиво. Супер. Все? Ні. Ще якось будеш малювати? Так. Ну, намалюй. Ну, давай ще розкрашимо краски. Красками розкрасиш? Угу. Та може щось намалюй. І ще намалюй, потім будеш красити красками. А яку видно? Видно, видно. Давай, малюй, гарно видно. Все? Вже намалювалася? Ні. Це ще неудобно було. Неудобно було? Угу. А це я в магазині. Ти в магазині? Так. От таке. Ух ти, в тебе такі вії? Так. Красота. Вона напуталась. А це все? Хвостики. Хвостики такі пишні. Там. Угу. І з кучерявками. Давай я присунь. Угу. А ти в мене так маєчки з украшеннями. І юбочка. Угу. А не якась каляка-маляк. Ну, яка це каляка-маляк? Це просто красота. Угу. Угу. І давай намалюємо той буде пуп і на її тошу. Угу. Да, пуп то важливо. Угу. Угу. Вона якась такої натутує. Натутує черво. Може, ти гарно їжкаєш? Мене, як... Ротик у тебе є? І носик? Ой, і носик, і ротик. Ага. А вушка маєш там? Мама, не треба вушка. Не треба вушка? І сережки не треба? Ой, треба. Я не співаю.
Вот. Угу. Красота. Красота. Все. Ще щось малюєш? Сонечко, травичку, галявину, квіточки? Давай розкрашувати тепер. Ну, давай розкрашуй. Ось тобі фарби. Ось тобі пензлички, водичка. У тебе саме... А вон той... Треба прижимати був вогнений. Да. Ну, давай. Намалюю цим світом спочатку. Ну, давай, я йду вмиюся, добре? Добре. Ти саменько малюй, гарненько. Добре, а ти там отухни. Ага, звісно. Вон так. А може ви там не дурачитесь? Давайте не дурачитесь, а гарно малюєте. Ви тут у нашому стадіоні. Так, намалюємо спочатку оранжевим. Той оранжевий. Це буде маличка така. Видите? Гарно? Дуже гарно. І тепер в уроці зараз тату прийти. На минуту. Тато, як всіхте, приїжджає. Давайте сись. І намалюємо. Смотрите, що? Буп. Так. Гарно. Ну, це що так? Алай, я сказала, давайте із сезон. Опа, камно, но не піде, все це може якось стерсти. Давайте намалюємо сережки такі. Пан, малан. Это ты какие сережки? Красивые? Мне их всегда. Давай это намалюем. Теперь. Вон такие. Какие. Ну ты. Такие вот. Но это пропотечить. Якийсь, я не знаю, який. На уроці давайте розовий. Це забрати розовий. Ну що, все виходить? Так. Да. Твої глядачі не скучають? Ні. Ти їх розвлікаєш? Так. Да. То чудово, що не треба музику включати. Угу. Так, спочатку розкрашемо мої подружки. Вон такі от хвостики красиві, бо вона любить такі світ. Угу. Так, і я теж. Я теж. Я бачила, як у дяді такі от хвостик, і тут сережки. У дяді хвостики і сережки, так? Да? Та що то за дяді? Ну давай, малюй. Такий смішний. Да? І на морі був. На морі такий був? Так. Мене несу на руках, а я ху... А я коса. А я не хочу, чого ти мене так запс? Ти йому так по-російськи прямо і казала? Да. Ти дай. Він зміг, що він каже? Ну добре, добре, малюй, малюй. Вона назвала там Ілоня. Ілоня тобі казав? Так. Да. Добре, ну малюй. Де мені мішає? Він такий оранжевий з квітом.
Ніхто не заважає? Ніхто не заважає. Чуть-чуть притухне так, аби було видно. Все, все чудесно видно. Все, малюй. А лампочка мішає видно? Ні, не мішає лампочка. Все гарно світить. Ось тобі, включу тобі лампочку. Угу. То і лампочка світить. Так що кольори будуть більш яскраві. Угу. Кажи, з любов'ю до вас. Так, ти стараєшся. Угу. Я і стараюся, але треба ще он такий. От. Мам, я намалюю ще той он так тата. Тата намалюєш? Так. Он такий от. Он старший він. А я дивлюся на нього, подружку зустрічаю. Ти дивишся на тата і подружку зустрічаєш, так? Так. Красота. Намалі. Похоже на сусідку. Котий має сусідку. Ну, гарненько малюй. От так. А чому очі? Бо не висохло, зато розтеклося. Ну, добре. Треба смити якось. Так, да, треба віджати пензлик і почистити, да? Так? Добре, добре, бо він зараз далисий. Лагідно. О, пропадає. Все, давай швиденько домальовуй, ти вже завершаємо, добре? Угу. Бо мені теж вже треба щось робити. Добре. Ну, я щось хочу то. Ти хочеш довго малювати? Так. Добре, я виключу камеру, будеш малювати довго. Прощайся зі своїми глядачами. Спочатку ще не всю. Ну давай, ну добре, малюй. Ти змила? Тепер, коли все сохне, я не малюю очі. Мам, а коли ще і тато прийде, значить будемо малювати скид. І тіто теж не принесе коли. Потім малювати, значить. Потім